Доброго вечора. В ефірі Суспільного телевізійний проєкт «Дебати Миколаїв». Тема сьогоднішньої дискусії – замісна підтримувальна терапія. Шанс позбутись наркотичної залежності чи крок у безодню. Представляємо вам наших спікерів. Петро Римар – головний експерт з наркології Миколаївської області. Добрий вечір. Та Павло Казар'ян – засновник центрів реабілітації наркозалежної молоді. Здравствуйте. Замісна підтримуюча терапія – це метод лікування залежності від опіатів та профілактика соціально небезпечних інфекцій, такі як ВІЛ, СНІД, гепатити, туберкульоз. Я, безусловно, був і остаюсь проти внедрения вообще, в принципе, в таком виде, в котором оно есть, я говорю, в Украине замесительной поддерживающей терапии, потому что у нас нет альтернативы. Это есть наиэффективнейший метод лечения опиоидной зависимости. І в тих 55 країнах десь приблизно більше мільйона людей знаходяться на замісній терапії. Чоловік, який употребляє наркотики, він, по суті, обречен продовжувати їх употребляти. Неважно, це медицинські наркотики чи вуличні, вони дають той же самий внутрішній ефект. Тобто, чоловік знаходиться не в трезвості. Це не просто дати таблетку. Здесь йде дуже багато інших контекстів. Если бы это была суспензия, то тогда бы не был бы возможен, в принципе, его вынос, переработка и продажа. Но нас обманули и ввели таблеточную форму, и начались массовые выносы. Это было передозировки, и умирали, на улицах умирали. Сейчас вот даже их не видно на улицах, настолько меньше стало этих пациентов. И я считаю, что это однозначно заслуга метадоновой терапии. Для меня нет разницы, медицинский наркотик или уличный. Ну, честно говорю, для меня есть препарат, который изменяет состояние сознания. Все, для меня это достаточно, я за абсолютно трезвый образ жизни. Вот, я считаю, что каждый зависимый в этой стране может и имеет право быть трезвым.